Пані Тамара прийшла до сімейної лікарки, щоб отримати рецепт на серцево-судинні та протинабрякові препарати. Я перенесла інсульт. Це такі ліки, що мені треба від тиску. Я приймаю від холестеріна, теж мені виписують. Я приймаю від розжижування. Медикаменти пенсіонерка отримує за програмою «Доступні ліки», а це означає з електронним рецептом безкоштовно. І ви знаєте, що пенсіонери отримують мєлоч. Да. Так що ці ліки мені дуже доступні, і я дуже вдячна, що є така програма державна. Здебільшого по доступні ліки, каже сімейна лікарка Олена Коцюба, звертаються пенсіонери та соціально вразливі категорії населення. Процедура не складна. Обов'язково має звернутися до сімейного лікаря, отримати рецепт, отримати спочатку правильну консультацію, отримати рецепт на доступні ліки, можливо, не один, можливо, один, два, три. У нас дуже багато пацієнтів, які за один візит отримують навіть і 5 рецептів. Особливо ті пацієнти, які мають і цукровий діабет, і гіпертонію одночасно. І далі вже пацієнт звертається в аптеку, отоварює цей рецепт. Кошти за отримані пацієнтами медикаменти компенсує НСЗУ. Там періодично розширюють список доступних ліків, і це для пацієнтів великий плюс. Препарати для лікування хронічного обструктивного захворювання легень і бронхіальної астми. Це дійсно дуже дороговартісні препарати. Один препарат може сягати до 1000 гривень. І можете собі уявити, яке це дійсно навантаження було на бюджет пенсіонера. Нині у переліку доступних ліків близько 500 найменувань медпрепаратів, які лікують серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму, цукровий діабет, розлади психіки, епілепсію, хворобу Паркінсона, захворювання легень. І список розширюється. Це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові. І також, зважаючи на те, що все більше і більше людей потребуватимуть знеболювальних засобів, цього року ми ввели також, до вересня місяця буде запущена програма «Доступні ліки по знеболювальних». Доступними медикаменти мають бути скрізь, та у віддалених селах це поки проблема, бо аптеки є не всюди. Ми надіслали листа найбільшим мережам аптек, які присутні сьогодні в області, для того, щоб вони забезпечили доступність. Це може бути мобільні аптечні пункти. Це може бути побудова за рахунок територіальної громади комунального аптечного пункту. На Вінниччині до програми «Доступні ліки» залучені понад 500 аптечних закладів. Цьогоріч мешканці отримали майже 439 тисяч електронних рецептів. І за цим показником регіон став одним із лідерів в Україні. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».